30 років від Дня Незалежності України сьогодні ми відзначаємо в Україні, в цій студії. І для того, аби поговорити про те, що змінилося в українському суспільстві, в Україні, в кожному з нас, і куди ми рухаємося і хто ми, такі фундаментальні питання збираємося сьогодні обговорювати, ми запросили до студії експерта із стратегії, учасника Несторівської експертної групи, засновника компанії «Промова» Євген Глібовицький. Добрий день! Добрий день, зі святом! Дякую. І вас також із Днем Незалежності. І одразу, маючи от 30 років незалежності за плечима, маючи державу, яка, ну, певно, вже щось про себе зрозуміла, хочеться запитати, чи з'явилася в Україні, на вашу думку, нарешті національна ідея, про яку так багато говорили, багато намагалися її визначити якось, що хто ми, до чого ми прагнемо. Чи можна сказати, що на 30-му році незалежності якось викристалізувалася вона? А, я думаю, що абсолютно. Бачите, ми дуже часто так досить по-дитячому очікуємо, що національна ідея – це щось таке, от, що буде нам написано, і ми потім зрозуміємо, ага, от воно, і відповідно зразу підемо все втілювати, і буде все просто, проставимо галочки, все прекрасно. Я думаю, що національна ідея наша помітна, якщо ми дивимося на себе в порівнянні з іншими, якщо ми дивимося на себе в порівнянні, наприклад, з нашими сусідами. І в тому сенсі мені здається, що ідея, яку реалізовує кожен пересічний українець, це яким чином зробити так, як прожити життя так, щоб з одного боку не мусити виживати, щоб бути в безпеці чи в відносній безпеці, а з іншого боку мати достатньо свободи, щоб робити все, що ти забажаєш. І в тому сенсі оцей шлях до свободи, який пролягає через безпеку, мені здається, і є нашою національною ідеєю. По великому рахунку, робити те, що ти хочеш, робити те, що тобі подобається, і не дозволяти державі чи комусь іншому з якимись великими ідеями, як, наприклад, в Росії, стояти на твоєму шляху. Якщо ми говоримо, що наша ідея формується після того, як ми порівнюємо себе з іншими, в одному з ваших інтерв'ю я звернула увагу на думку, що нам не варто порівнювати себе з Росією, бо ми не Росія, нам не варто порівнювати себе з Польщею і східними сусідами, але, можливо, нам варто порівнювати себе із Південною Європою. Мене це дуже здивувало, що спільного може бути між Україною і Південною Європою, як то Італія. Ну, особливо наша спільність погано виглядає взимку. Тому що на півдні Європи взимку ситуація краща, ніж у нас. І в тому сенсі, звичайно, складно. Дивіться, порівняння не є ціллю саме в собі. Воно є просто для того, щоб контрастніше побачити, чим ми відрізняємося, чим ми подібні і так далі. Нас поєднує з Південною Європою те, що у нас слабкі правила, що вони розхитані, що неформальні правила сильніші за формальні правила. Що немає... Це вже кумовство, наприклад. Наприклад, то саме, так. І бачите, оце і корупція, і оці неформальні інститути, які ми створюємо, великою мірою є результатом важкої історії. Розумієте, коли вам стукають в 4-й ранку і кажуть, у вас 15 хвилин на збори, і ви віддаєте родинне золото і кажете, хоч дітей відпустіть, чи це є актом корупції? Так, це є актом корупції, але це фол останньої надії. Західні суспільства переважно не проходили такого шляху, який Україна пройшла в 20 столітті. І значна частина тих відносин, які ми маємо, є результатом нашої історії. В тому і суть ця теорія стежкової залежності, яка говорить про те, що точка, де ми є, визначається тим, звідки ми прийшли. От вона, власне, про це. І в тому сенсі наш шлях робить нас подібнішими до країн Південної Європи. Якщо ми дивимося на себе через, наприклад, середземноморську оптику, то набагато більше стає зрозуміло, що відбувається в Україні. Якщо ми дивимося на себе через так звану східноєвропейську оптику, де є, наприклад, Росія, де є Білорусь, де є жорстка вертикаль, то жорсткої вертикалі українці не утворюють. Тобто ми кожен сам по собі. Тобто ми об'єднуємося і ми стаємо солідарними перед якоюсь серйозною загрозою, але в інший час нормальним такий броунівський рух українців у просторі є, чи у просторах є для українців природнім станом.
Ну от, до речі, ми якраз готуючися до цієї розмови, згадували прислів'я про де українці, два українці, там три гетьмани. І оце не бажання об'єднуватись, коли немає якоїсь явної загрози. Воно може бути нашою якоюсь конкурентною перевагою, а не вадою? Воно, звичайно, є конкурентною перевагою. Дивіться, ми маємо свободу обирати те, що нам подобається. Ми можемо реалізовувати цю свободу тоді, коли в нас є безпека. То, що нам треба навчитися, і то, що ми вчимося у ці останні 30 років, це яким чином робити так, щоб у нас було достатньо цієї безпеки. І ми мали, якщо брати ці 30 років незалежності останніх, то я би сказав, що у нас було 23 роки вагітності, далі в 14-му році, тобто 91-й рік, фантастично коротке вікно можливості відкрилося. І от ми, звично, з вами от в дискурсі українському говоримо про те, які в нас там жахливі політичні еліти, брак візії, брак лідерства і так далі. В 91-му році еліти продемонстрували все те, в чому ми звинувачуємо, що вони не мають. Власне, вони продемонстрували лідерство, вони продемонстрували візію, вони продемонстрували сміливість. Вони, маючи кілька днів вікно можливостей для того, щоб проголосити незалежність, вони її проголосили. Далі ця незалежність взагалі не була наповнена змістом. І в результаті те, що ми отримали, по суті, продовження цього шлейфу радянських відносин. Тобто перестройка продовжилася, Кучма був вже другим президентом України, але він, тим не менше, був президентом перестройки і так далі. Потім ми мали 2004 рік, який практично цю перестройку закінчив помаранчевою революцією. І в 2014 році визріла нарешті оця низова суб'єктність. Тобто я би це порівняв, якщо ми говоримо в людських категоріях, то я би це порівняв з тим, що вагітність закінчилась, народилась незалежна дитина. І ця дитина почала вчитися там вимовляти свої слова, ходити, там 50 разів впала перед тим, як перші два кроки зробила поспіль, і так далі, і так далі. В тому сенсі нам, як країні, яка має там 30 років життя, 7 років від народження, ми абсолютно нормально розвиваємося. Тобто нам не пороблено, все в порядку. Ми вміємо робити то, що мають вміти робити державності в такому віці. У День Незалежності хочу більше поговорити про те, що нас визначає. В нашій студії Євген Гліповицький, це експерт із стратегії, учасник Несторівської експертної групи, засновник компанії «Промова». Ви вже сказали, що жага давати хабарі, наприклад, і корупція. Трошки все ж таки зумовлена тим, що треба було виживати, виживати в такому історичному контексті, в якому ми опинилися. Я б не сказав, що така жага, розумієте, це не є так, що ти прокидаєшся вранці і кажеш, кому це, би хабаря кого дати? Би оце корумпувати сьогодні. Але, тим не менше, часто люди, йдучи в державну лікарню, чомусь намагаються всунути 50 гривень. Тому що хочуть безпеки, тому що хочуть... Я б навіть сказав, що в багатьох випадках під безпекою розуміється визначеність. І в момент, коли держава, чи будь-яка державна установа, виглядає як недружня, тому що, власне, то, що сталося з 91-го року, ми мали проголошену незалежність, але суспільний договір залишився старим радянським. І в старому радянському суспільному договорі держава – це найгірший агресор, який може бути. Це той, хто знищує людей мільйонами. І, відповідно, ставлення до будь-якої державної сфери в Україні в будь-якому прояві, чи це медицина, чи це державне управління, чи це поліція, є дуже обережне з боку громадян. В тому сенсі ця превентивна п'ятдесятка в кишеню – це є сподівання таким чином купити краще ставлення до себе. Не можу домовитися з державою, домовлюсь з людиною. Так, та, тобто я, умовно кажучи, куплю собі трошки емпатії. І, власне, от мені здається, що емпатія – це є те, що зараз дуже затребувано з боку суспільства, і це є те, на чому будуть маніпулювати політики наступного покоління. Ми, власне, бачимо, що буде значна частина політиків, які будуть свої наміри прикривати псевдоемпатією. Вони будуть показувати, як вони співчувають, як вони співпереживають з суспільством, як вони відчувають біль суспільства, але фактично вони будуть діяти далі в своїх інтересах. Тобто популісти, можна я уточню маленьке? Популісти-емпати. Популісти-емпати. Продовжиться, да? Я хотіла, щоб ми з вами визначили кілька от таких факторів або характеристик українців, якими ми є через те, яка історія у нас була. Безпечність через корупцію. Окей, прийнято. Що ще нас характеризує сьогодні? Українське суспільство – це суспільство, яке великою мірою є в цінностях виживання. І цінності виживання за собою тягнуть цілий комплекс речей. Наприклад, високий рівень закритості. Страх невизначеності. Страх невизначеності породжує
пошук рішень постійно в минулому, в традиції. Тобто ми вже там були, ми вже знали, знаємо, значить, що це означає. Відповідно, краще повторення старого кола, ніж нове коло. З іншого боку, є частина суспільства, яка в цінностях самовираження, і вони прагнуть зовсім іншого, вони прагнуть розвитку. І відповідно, конфлікт, який є всередині українського суспільства, це є конфлікт між цінностями виживання, які кажуть, дай дожити до завтра, життя складне, воно просто фантастично загрозливе і так далі. І іншими, які кажуть, ну окей, ми вже переступили через цей рівень, ми вже змогли, значить, збити свою сметану на масло і вискочити. І відповідно, давайте думати про те, яким чином покращити якість свого життя. Я кажу, що це є боротьба між тими, хто прагне терапії, і тими, хто прагне просто знеболити себе. І переважно фракція знеболення виграє, тоді країна доходить до кризи, і знов приходить терапія. І ми, відповідно, в такому маятнику от постійно. Тобто, якщо дивитися, то це практично... Українці раз на 10 років влаштовують революцію. Так, просто питання в тому, що зараз, на цей раз, я дуже сподіваюся, що от подібно з тим, як ми мали 3 хвилі ковіду, і я сподіваюся, що 4-та хвиля вже не буде настільки жахливою, тому що значна частина тих, хто в зоні ризику, вакциновані. Точно, попри те, що хвилі точно будуть, ми точно розуміємо, що будуть хвилі наступні. От подібним чином я дуже сподіваюся, що ті інституції, які ми створили з 2014 року, зможуть взяти на себе частину навантаження, вони зміцнили суспільну конструкцію, і нам вже не треба буде виходити на вулицю для того, щоб добитися зміни. Тобто зміни можна буде добиватися іншим чином. І в тому сенсі, тому що вихід на вулицю наступний раз, це вихід на вулицю в умовах, коли зброя роздана в суспільстві, в умовах, коли є 500 000 людей, які недавні мають досвід користування цією зброєю. Це є вихід на вулицю в умовах, коли дуже послаблена довіра до державних інститутів. Тобто і ризик є такий, при якому ризики не тільки в тому, що система буде розсипатися, а ризики так само в тому, що купа аферистів, чи значить, які діють з власної ініціативи, чи які кимось заслані, будуть намагатися власне розхитувати чого нас ще більше. Тобто, я дуже сподіваюся, що такі речі, як, наприклад, децентралізація перенесення відповідальності вниз, такі речі, як, наприклад, суспільне мовлення, яке трошки сприяє структуруванню інформаційного простору. Такі речі, як той самий Український культурний фонд і інші оці молоді інституції, які дають можливість зробити культурну експансію, що вони зміцнять суспільну структуру і що ми в результаті зможемо наступну кризу пережити без виходу на вулицю. Про 30 років української незалежності говоримо сьогодні із експертом із стратегії, учасником Несторівської експертної групи, засновником компанії «Промова» Євгеном Глібовицьким. І в попередній частині програми ми згадували про ті інституції, які дадуть змогу Україні розвиватися далі без ось цієї необхідності постійно виходити на вулиці, щоб відстоювати свої права. Згадали про децентралізацію, про культурні інституції, про суспільне мовлення. Які ще здобутки варто відмітити і які ще інституції варто українцям берегти, особливо пильно придивлятися, щоб там не відбулося якогось відкату назад? Я думаю, що багато речей може звучати як банально, на кшталт там чистити зуби вранці. Але мені здається, що наявність кваліфікованих людей по міських радах важлива. Наявність сумлінних офіцерів в армії важлива. Наявність людей, які виконують свою роботу добре, наприклад, в бюрократичному апараті, важлива. Тобто наше завдання зараз полягає не тільки в тому, щоб змінити структуру, але так само в тому, щоб наповнити цю структуру людьми, які розуміють суть служіння, які бачать своєю місією допомагати суспільству. І якщо раніше концепція влади, в радянсько-російській логіці, полягала в тому, щоб бути постійною загрозою для суспільства і постійно притісняти суспільство, утискати суспільство, то в сучасній парадигмі, в яку ми, власне, переходимо як незалежна держава, яка має право собі сама вибирати ті правила гри, які комфортні, власне, це полягає в тому, що ми починаємо вчитися перетворювати державу у сервіс. Це йде дуже складно, але цей процес відбувається.
Яку владу ми обирали, обираємо і будемо обирати з огляду на те, як ми, як суспільство, рухаємося цим шляхом? Ну, я дуже сподіваюся, що щораз іншу. Тобто це означає, що ми можемо час від часу когось переобирати на там якісь там наступні терміни, але я дуже сподіваюся, що оцей процес, власне, змінності влади, він продовжиться. І ми його бачимо в найнесподіваніших місцях. Мене, наприклад, абсолютно потрясли місцеві вибори 20-го року, коли вперше, наприклад, на Донбасі в багатьох містах було незрозуміло, хто переможе. І не перемогли регіонали одразу ж з перевагою. Друге питання, власне, що проросійські сили практично зазнали нищівної поразки по всьому тому, що вони вважали своєю вотчиною. І, власне, питання в тому, що ми починаємо вчитись підпорядковувати, ми як суспільство, починаємо вчитись підпорядковувати собі державні інститути. Іде дуже складно, більше того, ті, хто є всередині державних інститутів, не дуже хочуть підпорядковуватися. Тобто, підзвітність – це останнє, про що вони дуже часто думають. Власне, значною мірою, так само не тому, що вони якісь злонамірені, а тому, що їх до влади штовхає потреба захистити себе. Тобто, якщо ви подивитеся на те, як виглядає доля лідера в Україні, чи в суспільних справах, чи в бізнесових, чи в культурних, чи в державних, лідер – це є страшенно атакована постать. І, відповідно, питання полягає в тому, що нам так само треба змінити відносини між суспільством і тими, від кого ми очікуємо лідерство. Інакше ми будемо, якщо ми не хочемо, щоб країною керували психи, які можуть витримати таку навалу, власне, емоційну, то ми хочемо, щоб там було більше того, що в суспільстві будуть називати нормальними людьми, то це означає, що ми повинні почати змінювати ставлення до держави з потенційного агресора чи опресора на партнера. І оце, власне, делегування довіри, делегування авансів довіри один одному є дуже важливим. Я думаю, що ми десь потрошки починаємо до цього підходити. І може дивно виглядати, але ці біблійні метафоричні 40 років, вони не такі метафоричні. Ми зараз пройшли 30, ми вже бачимо початки іншої перспективи. А так ми пройшли 30 чи 7? Я думаю, що ми пройшли 30, я думаю, що 7 з них ми пройшли в свідомому стані. 7 з них ми розуміємо, що ми робимо. Останні 7 років, я думаю, що це той час, коли вже значна група суспільства, все ще не більшість, але те, що я би визначив як критична маса, розуміє, що вона робить. Власне, вчиться управляти цією системою. Якщо ми з вами подивимося на реформи 90-х років, то вони переважно були здизайновані на Заході, і ми пробували їх надягнути на себе, вони чомусь не надягались. В нульових роках ми робили повторну спробу, і воно знову не працювало. Реформи після 14-го року – це реформи в основному здизайновані в Україні, і далі вже імплементовані з допомогою Заходу. Тобто, я думаю, що будуть наступні ще більш адаптовані хвилі, і, власне, аж до того моменту, коли ми не будемо відчувати, що ми нарешті вже розуміємо більш-менш, хто ми, що нам добре, від чого нас вранці голова болить, а де нам можна, там, умовно кажучи, на одну чарку більше випити. Якщо говорити про ось ці 7 років в усвідомленому стані, то тут ще, мені здається, варто пам'ятати, що у нас за ці 7 років вже з'явилося покоління, тобто в школу пішли діти, які не знали України до війни. Тобто, фактично, діти, які виросли в воюючій країні. Наскільки це буде накладати відбиток на подальший розвиток держави? Бачите, тут, власне, оця гібридність, вона і допомагає, і шкодить. Тобто, вона з одного боку, якщо говорити місійно, то хлопці, які безстрашно стоять і обороняють нас на лінії розмежування, вони це роблять для того, щоб ми тут могли мати мирне життя. З іншого боку, дуже важливо, щоб ми не забували про те, якою ціною це мирне життя дається. І, власне, дуже чітко відчувається, що є група в суспільстві, досить велика група, яка сприймає мир як даність, яка сприймає, власне, захищеність як даність. І я думаю, що це проблема. З іншого боку, мене хвилює не так ефект, який конкретно цей стан речей, який ми маємо зараз, наприклад, з так званими ДНРом, ЛНРом, є. Мене хвилює дві інші речі. Мене хвилює те, що Росія дуже чітко розуміє, як тривогу в українському суспільстві вона може використовувати як інструмент, який буде не давати Україні рухатись вперед, прогресувати. Тобто це практично як жертві насилля постійно знову погрожувати зґвалтуванням. Тобто Росія постійно, оце
підвели війська до кордону, відвели війська від кордону. Вони практично таким чином тримають нас у постійній напрузі цими акціями з катерами, Азовське море і так далі, і так далі, і так далі. Друга річ, мене серце кров'ю обливається за кримських татар, тому що вони не мають іншої батьківщини, ніж Крим. Вони є автохтонами, вони практично приймають на себе найбільш болісну частину російської агресії в Криму. І мені здається, що ми маємо адресувати в своєму національному характері питання того, яким чином ми є життєстійкими і як ми рухаємося в бік того, щоб мати більшу відпірність від оцих зовнішніх стресів. І це адресується в тому числі в урядових документах. Дивіться, указом Зеленського десь 2 місяці тому прийнята стратегія молодіжної політики, яка, власне, про це говорить. Про цю життєстійкість, про цю відпірність і так далі, і так далі. З кримськими татарами я дуже сподіваюся, що цей крок з кримською платформою, він так само цей крок в правильному напрямку. Вчора фантастична промова Джемілєва, хто не чув, я дуже раджу її відкрити на Ютубі, вона вражає. І тепер питання є в тому, чи ми зможемо з цього вивести лінію, яка буде поступальною, незалежно від того, хто президент, хто прем'єр, який уряд і так далі. Для багатьох нотки в голосі Зеленського, які зараз є достатньо несподіваними. Тепер побачимо, чи з цього утвориться якась нова політика, яка буде, наприклад, спадкоємною до політик там попередніх президентів демократів українських. Остання частина розмови з експертом зі стратегії Євген Глібовицький в нашій студії. Питання просте доволі. 30 років незалежності обирала Україна проросійського президента, потім проукраїнського. Обридло, знову проросійського, знову проукраїнського. Потім, після Революції Гідності, в нас був вибор між Порошенком і Зеленським. І це вже трошки порушило ту концепцію попередню. Що це таке і що нас чекатиме далі? Я думаю, що обставини будь-якого президента примушують зробити достатньо проукраїнським. Зверніть увагу, що навіть при Януковичі ми рухалися шляхом підготовки угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Хоча б робили вигляд, що нам хочеться до Євросоюзу бути ближчими. Угода про асоціацію була готова станом на момент розвалу власне адміністрації Януковича. То саме з безвізом, тобто значну частину шляху по безвізу ми проходили під час Януковича. Тобто, я думаю, що обставини будь-якого українського президента випирають в проукраїнську сторону. Питання полягає далі в тому, наскільки політика буде ефективною, наскільки яка з версій проукраїнських це буде. Тобто, я допускаю, що буде щось, що буде більш подобатися тим, хто, наприклад, боїться різких кроків, буде щось, що буде більш подобатись тим, хто любить ефектні символічні жести і так далі, і так далі. Тобто там вже, власне, розмаїття оцих проукраїнськостей може бути різним. Але ми бачимо, що російські впливи, попри те, що вони останнім часом дуже концентровані, ми чітко маємо спрямування значної кількості людей. Ми з вами зараз тут сидимо, говоримо. Там в Росії десятки тисяч, якщо не сотні тисяч людей працюють на те, щоб підважувати нас, щоб знищувати нас, щоб ми ставали слабкішими. Тим не менше, російські впливи стають маргінальнішими, маргінальнішими, маргінальнішими. Мені здається, що це, власне, дуже важливо, що ми чим далі, тим більше, як суспільство, починаємо утверджуватися в тому, що ми робимо своє життя таким, як нам подобається. І дуже часто ми собі бажаємо якихось речей помилково, але це наші помилки. І ми, відповідно, маємо право на свої помилки, ми, відповідно, маємо право на те, що ми щось зробимо таким чином, як нам хочеться, і потім, якщо потрібно, будемо виправляти. Якщо говорити про, власне, ось ці впливи, зокрема російські, які намагаються підважити той поступ, який у нас намітився, чи є якісь дієві механізми цьому всьому протидіяти саме от в інформаційному полі, щоб не... Так легко українське суспільство не велося на ось ці всі провокації, на закиди, там, які стосуються мови, або навіщо такий дорогий парад, наприклад, так теза, яку зараз просувають, або навіщо перекривати місто через парад. Можна ж вкинути в суспільство от що завгодно, і багато людей емоційно на то зреагує. Я читаю в щоденному режимі пресу 3 країн, крім України. Я читаю американську пресу, я читаю британську пресу, я читаю польську пресу.
І всередині кожної з цих країн такі самі речі. От такі самі дискусії. А на що ми це робимо так? А ми можемо це робити не так? А от у нас, а це взагалі катастрофа, а ці ідіоти, хто їх туди вибрав, і так далі, і так далі, і так далі. І мені здається, що це є різновид норми. Тобто, і відповідно, в цьому сенсі ми вже є великою мірою там, де є розвинений світ. Що важливо, я думаю, що фундаментально важливо, це те, щоб та Берлінська стіна, яка впала в 89-му році в Берліні, а зараз, через 32 роки, пройшовши 2500 кілометрів, знаходиться на лінії розмежування між Україною, де є українська влада, і Україною, яка є окупована. Я думаю, що дуже важливо, щоб певний момент оця Берлінська стіна вийшла всередину російської території. Україна тоді повністю буде частиною умовного Заходу, а Росія, власне, перетвориться на країну, яка має всередині в собі ціннісний розлам. І в той момент, я думаю, що всіх попустить всередині України, тому що стане на кілька дискусій менше. Ми вже будемо дуже чітко розуміти, куди ми рухаємося, як ми туди рухаємося, яким чином ми туди рухаємося. А значна частина оцих, власне, складних питань, хто ми і де ми належимо, і так далі, ми передамо цю естафету з розв'язання цих питань росіянам. У нас лишається 4 хвилини до кінця розмови. Два питання чи одне обговоримо? Як відчувати? Як ви скажете? Я зацитую, попрошу коротко, якщо можна це прокоментувати. З вашого Фейсбуку: з тривогою спостерігаю наростання тріщин між україноцентричним антиколоніальним дискурсом і більш космополітичним антитоталітарним дискурсом. Можете трошки роз'яснити? Бо так виглядає, начебто і ті, і інші мають бути союзниками. Антиколоніальні і антитоталітарні. Я би сказав, що якщо ми говоримо про українську коаліцію, то вона складається з двох великих частин. Вона складається з тої частини, яка пропагує ліберальні реформи, і з тої частини, яка пропагує національне відродження. От кожна з цих двох частин мусить розуміти, що вона без іншої не спроможна. Тобто от вони мусять бути в коаліції. Хоча час від часу це дуже складно. І час від часу легше посваритися, послати один одного. Як тільки вони будуть сваритися і посилати один одного, в той момент буде проросійська коаліція формуватися в Україні. Тобто, за великим рахунком, нам треба вчитися краще домовлятися. Я би сказав, що конкретно ліберали і націоналісти, якщо так зовсім вже узагальнено, грубо і з кліше, мусять навчитися розмовляти однією мовою. І останнє питання. Ви говорили про те, що ми себе бачимо з точки зору орієнтації на Захід. А варто було б розглядати себе з точки зору всієї палітри, в яку входять багато різних? Ми себе порівнюємо переважно з Заходом, а можемо порівнювати себе не тільки з Заходом. Орієнтація, на мою думку, у нас має бути одна західна, у нас немає іншого шляху. Підбити підсумок, де ми є з точки зору загальної картини світу? Я думаю, світу. Що ми є в переході, і я думаю, що наш перехід дуже важливий, тому що наш відносно вже успішний перехід є натхненням для інших країн колишнього Радянського Союзу, які або поволі йдуть цим шляхом, як Молдова чи Грузія, або насмілюються про це мріяти, як Білорусь, або навіть про це не думають, а тільки подумки десь там потайки час від часу замислюються про те, що, можливо, це би було непоганим варіантом, як, наприклад, країни Центральної Азії. Експерт зі стратегії, учасник Несторівської експертної групи, засновник компанії «Промова» Євген Глібовицький в нашій студії говорив про те, якою є Україна за ці 30 років незалежності, до чого може прагнути, яких здобутків чекати. Ще раз вітаємо усіх із Днем Незалежності. Гарно відсвяткувати, подивитися ходу ветеранів, подивитися річковий парад і насолоджуватися цим. І не забувати про тих, хто зараз на окупованих територіях, кому важко і з ким одного дня ми знову, я сподіваюся, будемо жити в одному суспільстві, і адаптація цих людей буде складнішою, якщо ми сьогодні не будемо думати про те, яким чином з ними контактувати, яким чином їх підтримувати. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.